На Дніпропетровщині черговий антирекорд захворюваності на коронавірус. Плюс 298 нових інфікованих. Це вдвічі більше, ніж учора. Проте директора обласного департаменту охорони здоров'я Валерія Сердюка такі цифри не здивували. Каже, вірус розповсюджується дуже швидко і навіть агресивно. Один інфікований має як мінімум 4 контактних осіб. А у Дніпрі ще й сприятливі умови для масового зараження. Відбувається повне ігнорування абсолютно всіх карантинних правил. У нас, естественно, приводит к вот такой заболеваемости, которую мы имеем на сегодняшний день. При таком развитии обстоятельств, то есть, в общем-то, если мы будем таким же образом получать ежедневно такое количество инфицированных больных, то я думаю, что буквально в ближайшую неделю, может быть, вторую, мы можем войти и в красную зону. Пан Валерій додає, у Дніпрян чомусь виникла ілюзія того, що ковіду в місті майже немає, але розслаблятися зарано. Про це свідчить завантаженість двох основних госпітальних баз Дніпра – лікарнях номер 16 та номер 21. Там місця для хворих на COVID-19 закінчуються. Проте невеличкий резерв ще є у лікарні імені Мечникова. Але директор департаменту наголошує, хоч медична мережа області забезпечена всім необхідним – від апаратів ШВЛ до ліків та персональних засобів захисту – вона не впорається із ситуацією, якщо карантин ігноруватимуть і далі. Понимая, що якщо сьогодні вже 300, да, по городу 240, то это значит завтра будет 500. И если завтра будет 500 и такими темпами, то мы понимаем о том, что там к концу месяца нам просто не хватит таких госпитальных баз. Високий показник захворюваності серед самих медиків. Лише за сьогодні плюс 19 інфікованих. Причина доволі очевидна. Замість того, щоб самоізолюватися, хворий йде у лікарню, розповсюджуючи інфекцію. Тільки жорсткі обмеження здатні її стримати, каже чиновник. Це, прежде всего, соблюдение карантинних мер. Раз. Я думаю, что нужно усилить административную ответственность за нарушение карантинных мер, касающихся как административных лиц, как частных лиц, так и юридических лиц. И в том числе мы будем говорить в отношении, так сказать, приостановления или, скажем, сокращения плановой госпитализации в медучреждении. Якщо ви погано себе почуваєте, одразу телефонуйте сімейному лікарю. Нагадуємо, що озноб, кашель, підвищена температура тіла, болі в м'язах та суглобах, в спині та слабкість є загальними симптомами коронавірусу. І лише лікар скаже, чи у вас звичайна застуда, чи треба викликати мобільну бригаду і робити ПЛР-тести. Якщо клініка усугубляється, опять-таки, на контакті з сімейним врачом, тобто у вас присоединяється температура, якщо у вас присоединяється кашель, значить, тут же нужно пройти обязательно компьютерное исследование. Почему посмотреть? Потому что может развиваться уже ковидная пневмония. И уже после этого будет принято решение. Либо вы госпитализируетесь, либо остаетесь на самоизоляции. На счастье, в інших містах регіону ситуація більш-менш контрольована. На межі зеленої та жовтої зон. Але пандемія вже суттєво вплинула на освітній процес. Лише у Дніпрі інфікованих учнів виявили у 75 школах. Загалом коронавірус відвідав майже 150 закладів освіти регіону. А саме в Жовтих Водах, Кривому Розі, Павлограді, Нікополі, Новомосковську та ще кількох ОТГ. Станом на 23 вересня, за оперативною інформацією органів управління освітою області, коронавірусна інфекція виявлена у 79 учнів, 60 педагогів, 3 техпрацівників. Госпіталізовані 8 учнів, 20 педагогів, 1 технічний працівник. На самоізоляції перебувають 3904 учні, 116 педагогів і 24 технічних працівники. Коронавірус не здає своїх позицій і решті областей України. Станом на 24 вересня виявили майже 3,5 тисячі інфікованих. Загальна кількість активних хворих перевалила за сотню тисяч. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.